Що в них тут на мані все? Можна мені роздіватися. Ти, Вова, змій би таку роботу робити, як маляр? А? Ні. Це нерви які трамоть. Які нерви? А так, стоїш, а воно літає скрізь, дещать, лазять. Так що? Валерик, Валерик, там бжола лазить, Валя. Бжола лазить. Акуратно треба. Тата ото ззаді там за коміром. Бджоли можуть залізти, да? Неакуратно, подиви як.